улюблене талант-шоу повернулося. Я щиро запрошую вас приєднатися. Бажаєш подарувати свято улюбленому півфіналісту? Подробиці на сайті www.alokozai.com.ua. Алокозай, святкуйте мить разом! А наші наступні учасники марили рок-н-ролом ще з дитинства. Проте грати свою улюблену музику вони почали лише коли вийшли на пенсію. Та на кастингу у Донецьку ці невгамовні музиканти довели, вони можуть втерти носа будь-якому рок-гурту. Зустрічайте гурт «Шик»! Однажды поздний час, улыбку ваших глаз я встретил на пути, не знал, куда пройти, наглец. Прямо помолодел. Смотри, да, она... Да. Как Слава сказала, лет на 25 помолодел, что это точно было. Может, пацаном себя почувствовал в то время, когда вот это та-та-та-та-та-та-та-та. Я говорю «да». Когда мы получили 3 «да», радости было. Закончился кастинг, мы вернулись домой. И каждый занялся своим делом. Где ты ездишь уже? Да что ж машина барахлит? Машина, столько можно и робить, пора уже выкинуть ее. Боливар серебряная копыта. Что ты с машиной надо пора дрова рубать, холодно в хате. Быстрень, быстрейше, лученько давай. Да-да-да, начинается. Вот это ж сельская жизнь. Дрова, уголечек. Рубай-рубай, давай-давай. У рідній Білокузьминівці фронтмена Михайла Степановича чекали дрова, курочки та город. Давай-давай. А увечері таксист, начальник охорони та колишній комбайнер втікали від буденної праці, аби як слід підготуватися до прямих ефірів. Вони збираються в клубі сідати. Всі збираються, вони в клубі поіграли, душу відвели, поспівали. Для отца це взагалі останні 3 роки, коли він вийшов на пенсію, він тільки то і робить, що займається музикою. Я дуже рада, що наконец-то у нього вийшло поділитися своїм талантом просто з народом. Це його мечта всієї життя, можна було так сказати. Тріо репетирувало по кілька годин на день. Та досягти бездоганного звуку чоловікам не вдавалося. Поки пауза. І Михайло Степанович вирішив запросити до гурту ще одного музиканта. Також гітариста-самоучку, тільки на 40 років молодше. Ми граємо, він вчиться у нас. Ми вчимося, тому що зараз молодь по музиці продвинута. Чуть-чуть далі, ніж ми. Він омолоджує нашу команду. Та щоб обкатати новий склад, гурт «Шик» вирішив виступити в одному з київських клубів. Хочемо спробувати, просто да, як нас оцінять люди в місті. Попробуємо зажити київлян, попробуємо. Неплохо нас приймали. Хоча да, сьогодні да, на вищому уровні. Нам понравилось. Нам понравилось. Тепер на гурт чекає головний виступ у житті. Дуже приємно знову побувати тут, в сказці. Сильна ця сказка для нас. Гурт «Шик».
Гурт «Шик» на сцене шоу «Украина має талант». Так, хлопці, інакше вас і не назвеш. От запалили, самі як відчуваєте? Клас. Класно? Вищий клас. Я ще не бачила. Молодці! Я ще не бачила в цьому сезоні такої піднесеної зали, як оце тільки під час вашого виступу. Дивовижно. На вас і дивитись приємно. Молодці. Екторе, ти був дуже прискіпливий на кастингу до цих хлопців. Ви маєте рацію, Оксано. Я критично поставився спершу. Але Михайло Степанович, сьогодні я просто почувався ліпше, ніж якби я опинився на концерті Кіс, гурту, що створив цю пісню. Ви перевершили їх своєю наснагою. Просто драйв. Я знову молодий. Молодший, ніж був до сьогодні. Бачите, що ви з ним зробили? Просто не лише пан Михайло сам почувається молодим, він усіх робить молодшими. Це правда. Михайло Степанович, спасибо. Дякую. Пожалуйста. Ігоре, твої враження? Мої враження прекрасні. Вибрати Кіс. Ти теж відчуваєш себе молодшим? Ну, років на скільки там? На 36. Ну, по-перше, вибрали Кіс, а не, скажімо, там, Лісоповал, да? Це вже респект. По-друге, драйв був, реально. Оці троє підскочили і танцювали, тому що вони просто молодші. А я так дуже уважно слухав, і мені не сподобалась одна річ, але я навіть їй не скажу, яка. І це не до музики відноситься. Єдине, що в мене, от реально, ну, печаль у мене в тому, що у вас фанатка, оту, яку ми бачили, ваша дружина, вона спитає, де ти був? Який концерт? Який концерт? Ти на роботі? Тихо-тихо. Що це таке? Це випадково. Це випадково. От фанаткою вам треба працювати. Ну, ви це зробите. А взагалі виступ прекрасний. Браво, ви теж його зарядили енергію. Бачите, що з ним робиться? Це сектор. Я тут не при чому. Це не я. Дякую. Погасіть, вибачте, то подумайте, що я натисну. В'ячеслав, ти затятий фанат рок-н-ролу. Ребята, як же довго я вас ждав. Вони мене травили репом, все ці мови. Я ждав вас. Де ви були? Я не розумію. Білокузьминівці. Михайло Спанович, не бойся жену, ти лучше. Сказую. Так, вона тобі говорить, а ти дай їй рок-н-рол, пусть дай. Слава, просто ми ж не знаємо, які таланти має його дружина. Я б так не заявляла зараз сміливо. Правда ж? Це був бек-вокал. Я скажу більше, що на групі Kiss я вирос. Коли Ігор починав слухати, я тільки рос. Тому я так діляю. Зараз ти теж став вищий, ніби так трошки. Я постригся. А, дякую. Ребята, Слава. Коллектив отменный. Ребята, спасибо вам огромное всем за то, что вы сегодня подарили нам отличное настроение. И не важно, как будет голосовать, главное, что все мы вот этот кайф, вот этот драйв, вот этот настоящий рок-н-ролл сегодня здесь врубили. И за это вам огромное спасибо. Молодцы! Дякую. Я думаю, що хлопцям із гурту «Шик» дуже важливо, як будуть голосувати глядачі. Тож... якщо ви хочете побачити гурт «Шик» у великому фіналі, телефонуйте 0900-102-006 або надсилайте смс із текстом 06 на номер 7766. Але все це після виступів усіх наших сьогоднішніх учасників і відкриття лінії для голосування. Хлопці, я дуже дякую вам за прекрасний настрій. Це був гурчик!